проєкт внесення змін до стратегії розвитку освіти Полтавської області, про яку я щойно прозвітувався, про хід виконання якої. Я не буду зупинятися на всіх моментах, хочу лише сказати, що ці стратегічні цілі і відповідно зміни в операційних цілях, вони вносяться відповідно до вимог законодавства в сфері освіти і до вимог наших партнерів Українсько-швейцарського фонду DeSite, які стосуються моніторингу освітніх втрат, розривів. Далі, крім того, забезпечення педагогічних працівників інструментами та їх методичний супровід. Просимо доповнити стратегічною ціллю номер 5 у закладах загальної середньої освіти ефективно впроваджується військово-патріотичне виховання. Я думаю, сьогодні ще раз і не раз повернемось до цієї теми, тому прошу підтримання в додаванні п'ятої стратегічної цілі і внесення в змін до стратегічної цілі номер 2, зокрема в операційні цілі 1 і 3.